конструкцію, яку розпочала сьогодні, хотіла розпочати в 18-му році. Ми з Євгеном познайомилися так ближче, ну, просто на тих слуханнях громадських, яку організовувала влада. Вони називаються громадськими слуханнями, це неправдиво є громадські слухання. І ми зрозуміли, що треба щось робити. Якщо влада робить не дуже добре, то, напевне, ми хтось повинні це робити. І ми почали думати, що робити із тим питанням щодо реконструкції вулиці Бандери. Багато хто тут є із тих мешканців, які тоді підписували такі звернення від мешканців. Ми роздрукували звернення від мешканців, ми ще не знали, кому ми це адресуємо, як це буде, але просто розуміли, що треба щось робити. Ми зібрали підписи, їх уже було там орієнтовно 300 підписів від мешканців, конкретно тих, які проживають на вулиці Бандери або зовсім поряд. Ми зверталися до народних депутатів, не отримали підтримки. Говорю абсолютно чисту правду. Значить, я особисто подзвонила Тарасу Чолію. З Євгеном ми завжди радилися, що робити з тими питаннями. І він каже, є такий Тарас Чолій, він так якби з Галицької партії, ніби він так правдиво виступає, ну за такі питання, давай звернутися до нього. Я подзвонила Тарасу Чолію і кажу, от таке питання. Він каже, а як ви хочете, що ви хочете? Ну, я пояснила, що ми, ну, а кому ви написали то звернення? Говорю, та нікому, просто написали звернення, і думаємо, до кого. І Тарас каже, давайте зустрінемося вечором. Тобто в той же день. Користаюся нагодою, дякую Тарасу Чолію, тому що ті люди, які мали би бути у владі, такі люди, які реагують, які миттєво, які чують, які розуміють, що є проблеми і треба вирішувати. І ми почали збиратися час від часу, обговорювати, що робити там і так далі. І фактично тими громадськими слуханнями подав заявку, зорганізував депутатів від міської ради. По-моєму, їх було 7 присутніх на громадських слуханнях. Це були фактично єдині громадські слухання, перші такі громадські слухання, де люди зорганізувалися і ну, вважали, що треба вирішувати щось. Вчора є такий білий прізвище, він є представником міської влади, Андрій, да, білий Андрій, він є представником міської влади, тобто він говорить від влади по суті. На вулиці, він, та, мені в принципі то не важливо, як його посади. Посада це можна пошукати, хай собі там буде. Так, це представник влади щодо руйнації вулиці, та й все. Для людей і так воно не важливо. Значить, вчора, коли я почала говорити, коли зібралися люди, просто активісти небайдужі, і він до мене, а ви хто? Ви кого представляєте? Яку групу, яку групіровку, щось там таке? Ну, мене це заділо, звичайно. І я кажу, це ви про що? Я є просто мешканка Львова, я українка і живу в державі Україна. Цього достатньо? Щоб я собі йшла по вулиці і мала свою думку. Ну, виявляється, не треба. Не маєш права мати думку. Сьогодні я читаю в інтернеті, ролики знімають. Артисти вони, розумієте? Їм весело. В них зарплата хороша, можуть веселитися за наші гроші. Пише, в 17-му році одна із опозиційних партій, говорить, вірніше, одна з опозиційних партій зорганізувала так звані громадські слухання. Так от я вам перед тим розказала, яка це партія. Я свою історію політично закінчила в комсомолі, бо я родилася в Радянському Союзі і всі в школі в якомусь там класі прийняли до комсомолу. І на цьому завершилася вся історія з політикою. Жодній партії не була. І буду це говорити журналістам, а давайте перевіримо, хто такий білий Андрій, який, по суті, за наші гроші руйнує наше місто. Я готова, хай перевірять, що таке опозиційна партія якась-то там. Представники якоїсь. Тобто нас настільки зневажають, що можна говорити такі дурниці. А тепер уже ближче до нашої теми. Це такий відступ був, тому що воно трошечки наболіле. Той проєкт, ми тоді були громадські слухання, і ми прийняли певні рішення. І ті рішення були оголошені, воно є в інтернеті. Я би хотіла передати, можливо, все-таки мікрофон Тарасу Чолію. Може, він більш детально скаже наші ті поневіряння
і зневажання нашого бачення і так далі. Правильно, Тарас? Передаю мікрофон. Дякую. Добрий вечір. Тут пані Романія згадувала, що якийсь пан Білий говорив про якусь опозиційну партію, і дійсно я представляю, я є керівником фракції Українсько-Галицької партії в Львівській міській раді, і ми 5 років були в опозиції як до мера Садового, так і загалом до тієї корупції, яка є запроваджена у Львівській міській раді на рівні виконавчих органів влади і на рівні депутатського корпусу, який, на жаль, незважаючи на назви партії, 5 років успішно Садовим дерибанили місто, дерибанили бюджет, приймали спільні рішення. А сьогодні їх тут практично нікого немає з депутатів, ніхто не прийшов. Що стосується, власне, тих слухань 17-го року, це дійсно були народні громадські слухання, куди прийшли мешканці, які були об'єднані ідеєю зберегти цей простір, цю вулицю такою, яка вона була, і ще кращою для наших нащадків. На жаль, результати тих слухань були кинуті в смітник, і не тільки Садовим, а і всією сесійною залою, тому що за результатами слухань повинна була бути створена робоча група, яка би напрацювала рішення, як би мала виглядати вулиця Бандери після ремонту. Не ті рішення, які нам пропонують псевдо-різноманітні інститути міста і інші структури, які створив пан Садовий, для того, щоб замінити тими структурами роль суспільства, роль львів'ян. І коли, знаєте, у ті думка львів'ян, якоїсь частини львів'ян, не сходиться з тими картинками, як бачить Садовий місто, значить ці люди стають його персональними ворогами. Інакшого, знаєте, висновку я зробити не можу, тому що він не тільки не слухає мешканців, скільки їх би не було, 5, 10, 100 чи 1000, він не слухає депутатів, він зневажає думку будь-яку, відмінно від його. Тобто фактично пан Садовий запровадив авторитарне, тоталітарне управління містом, де він вважає, що це місто належить персонально йому і його посіпакам. Тепер щодо бруківки вулиці Бандери. Безперечно, вулицю Бандери ремонтувати потрібно. І я зараз пройшовся вулицею, знаєте, вона так завмерла, якби в очікуванні, навіть як в 39-му році мали прийти москалі, і так, напевно, місто реагувало на них, як зараз вулиця Бандери, на ремонти Садового. Завмерла, так? Ми маємо, в принципі, доволі хорошу широку вулицю з хідниками, доволі нешумну, проїзну. І ми вимагали на слуханнях, щоб залишилося все-таки 4 смуги для проїзду громадського транспорту, тому що є 2 смуги електротранспорту і ще могло би бути 2 смуги для автотранспорту, тому що є швидкі, є пожежні, є, зрештою, маршрутки, автобуси і так далі. Місто не обмежується трамваями і роверами. Сам пан Садовий їздить приватним або службовим автотранспортом, дуже рідко ровером, хіба що коли треба на камери себе показати, як він їде ровером. Зрештою, в наших кліматичних умовах понад півроку є неможливо їздити велосипедом. Ми пропонували облаштувати велодоріжку в межах хідника з правої сторони біля політехніки, де є достатньо жвавий пішохідний рух, але де можна також облаштувати якусь частину велоінфраструктури, з'єднати із площею Юра, там з іншими вуличками. Це також було відкинуто. Тому я особисто переконаний в тому, що вулиця має мати 4 смуги. Не є сенс звужувати вулицю до 2, тому що хтось з Німеччини сказав, що може бути 2. І пан Шміт, і пан Білий, і інші там друзі кажуть, що має бути 2. Ні, має бути 4 смуги для руху. Різні бувають ситуації. Стосовно покриття. Я є прихильник природнього покриття, і бруківка є природнім покриттям. Зрештою, швидкість руху в цьому мікрорайоні вона не повинна перевищувати там 30 км на годину, коли говорять, знаєте, буде великий шум, якщо буде бруківка. Не буде великого шуму, тому що це можна забезпечити знаками, світлофорами, іншими там безпековими моментами, щоб знизити. Прошу. Тут є три школи також. Тут є три школи, тобто ми всі прихильники того, щоб в центрі на